Ну, так. На задній тройник сидів. Опа, єсть. Єсть, ну, а ти бачив, як... І сошов. Ти бачив? Бачив, як? Єсть. Є, друзі, є. Ух ти, блін. Є, друзі. Є. Є у нас рибка. Це що у нас? І це у нас... Ух-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху, який він бій дає. А розіграш катушки Дайви буде в кінці цього відео. Вітаю всіх на каналі про спінінг. Сьогодні ми відправляємося на мою одну із найулюбленіших рибалок – це ловля сплавом білого хижака. Головне завдання – спіймати хоч щось, тому що чув я, що не дуже зараз по білому хижаку тут в цих краях, але родина попросила вивезти їх з наметами, щоб трошки відпочити. І в мене головна задача – це спіймати рибу для того, щоб ну, приготувати її там на кастрі і зробити якусь уху. І якщо нам попадеться жерех, зробити класного оселедця. Тому не будемо гаяти час, збираємось і відправляємось на рибалку. Дуже сильний сьогодні вітер, незручно ловити, особливо білого хижака по корчах. Дуже-дуже це незручно. Бачите, човен несе, наче я на моторі йду. Ну, але завтра, зараз я вибрав таку тактику, що мене просто сплавом суне, і я проловлюю вздовж берега воблерами, сподіваючись на щучку. Так, по комплекту все те саме в мене. Nova Twitch Sportex до 28 і Abu Garcia Revo SX. Все більше і більше подобається мені цей комплектик, саме ось для твічингу, 100-соток, 130-ток. Можу вам сміливо його радити. Ну і в принципі, як для кастингу, він має цей комплект плюс-мінус помірну ціну, ну, враховуючи, що все ж таки кастингові снасті, вони такі не дешеві, а тут, скажімо так, що і ціна, і якість на вищому рівні. Хоча ціна, ну, помірна, і вона, в принципі, як для кастингу, вона більш-менш доступна. Ну, дивіться, яке цікаве місце тут. Такі трошки, наче заливчик, і в ньому, як бачите, попереду мене є таке невеличке поле латать. Я думаю, що варто туди заскочити і спробувати потвічити саме біля латать. Так, давайте зараз я пропоную дещо змінити трошки воблер. Так, що тут у нас є цікавого? Що тут у нас є цікавого? Так, ну що, думаю, що... Давайте цю коробочку моїх нових воблерочків. Так, Duo Realis я знімаю. Щось мені здається, що він занадто блікує на цьому сонці, тому я пропоную поставити, ну, от, наприклад, ось цю воронку. Давайте її втулимо. Є. Так, ну що, давай, заходимо. Все. Зараз зайдемо ми в цю локацію. Ну і глибина тут цікава. Глибина тут, до речі, 3 метри от зараз. Глибина 3 метри.
Тут два. Так, да, 2 метри, гарна глибинка, плюс є латаття і така більше спокійна водичка, якраз щука має змогу, тут відпочити, наприклад, від течії і зайти сюди похарчуватися якимось дрібним малючком, а може і не дрібним. Так, підходимо ми до таких характерних місць, бачите, такі завали круті. І наше завдання зараз попадати якомога чіткіше під, бачите, навіть гуска там тусується, якомога чіткіше під кущики. І тут головна проблема саме не корчі, які в воді, а дерева, які нависають. Тому що якщо ми зачепимо наш воблер за корч, який там під водою, ми, в принципі, його підпливемо, достанемо. Якщо ми закинемо на дерево, то до побачення. Я тут так японців навішав добряче. Іграшки зимові залишав. Ну, от бачите, ось туди треба попадати. От за цими... Ой, вон він голголовень скинувся тільки що. Якраз за цими ось деревами він тримається. Так, зараз трошки почекаємо. І туди. Немає смислу доводити воблер аж до самого човна. Нам головне оці перші метри, там 2-5 метрів провести вздовж корчика. Якщо немає головня, то можна, в принципі, і вимотувати воблер. Тому що крайне рідко він йде за самим воблером, переслідує його. Ось теж місце, бачите, такі тінь така, закуток, високий берег. Лежить теж кущ затоплений, але щось нічого. Ми вже три кучі пройшли і взагалі одна покльовочка тільки була така невеличкого. Треба шукати. Рівень води вже на нормальному рівні. О, одразу біля воблера щось там плюхнулося. Ну, щось якось, щось не те. Так, ну давайте зараз про снасті вам розповім. Ті, хто бачили моє відео, коли я їздив на головня на Південний Буг і, в принципі, на форелеві рибалки, я завжди використовую ось саме цю вудку, це Азура Діабла, до 5 грамів, від 0,4 до 5 грамів. Рост 1,95, дуже класна вудка саме для стрімової ловлі, для форелевої ловлі, для сплавної ловлі. Справляється вона без питань з рибами, ну от форель там 1,5 кілограма там, або головінь 1,5 кілограма, взагалі без питань. Навіть щук я витаскував, таких двушек, немає ніяких проблем. Катушка 2500 по Шимано. 2000-ки я не використовую, тому що 2000-ки тільки є сенс використовувати для ультралайта. Ну, я не полюбляю. Да, я не полюбляю використовувати 2000-ні катушки, тому легесенька от Vanquish 2500S якраз саме то. Ну, шнур у нас стоїть 0,6, але треба буде, коли будемо на березі, перемотати на хоча б 0,4, тому що 0,6 нам значно скорочує закид на ось такі легенькі воблери. Правила заглатувати повністю? Ну, так,
на задній тройник сидів. О, є! Є, на, ти бачив, як? І сошов. Ти бачив? Бачив як? І там гарна риба була. Уже все. Блін, ну ви бачили? Оце був він. Оце був він. О, там слоняка була. Паш, там була слоняка. Реально. Я вже матючу просто в емоціях, коротше, Паш. Да, нічого. Там була слоняка, Паш. Ти встиг побачити цю подачу? Так, так, це було круто. Так воно чуть, блін, спінінга не вибило. Так, я вже думав, вже пацаку хватати. Трошки фрикціон підтягнути треба. Оце саме та риба, що ми бачили, що вона отобила. Оце вона тільки що була. От треба запам'ятати, він тут живе, і там трошки пізніше підплисти, ще раз в нього кинути. Бачили, да, друзі, як влупарив? Мене аж серце зайокало, тому що там була дійсно гарна рибка така. Хапанув наш ріджак. Так, ну, продовжуємо далі шукати. Богдан, да? Голавий Богдан. Зараз, зараз. Так, хлопці, ну що, прийшли ще до одних корчів. Зі мною Юнга, бачите, маленький, на підсаки сьогодні. Коротше, він каже, що треба спіймати головня Богдана. У нас був Клещ Андрій, Гець Антон, Щупа Лена була, а головнів у нас ще Богданів не було. Тому, ні, ну Богдан це потрібен такий крепкий. Крепкий кулень такий, знаєте, там кілушний, півторушний. О. Тому всі сподівання тільки на нього. Да, ну дуже дивно з приводу наявності головня. Наче рибка плюхається то там, то там, то там, ну кількості немає. І що саме цікаве, я тут вже знаю ті всі корчі на пам'ять, де під яким що стоїть і щось вони пусті взагалі. Ну поки що ми проходимо такі місця по перспективі там 50 на 50. Там далі ділянка буде дуже така хвиляста річка. І от саме на той ділянці... О, ух ти! Оце щось тільки що хапнуло. Тільки що щось хапнуло. І на тій ділянці, там я сподівання в мене дуже великі на неї. Судя по обличчю, риби поки що нема, друзі. Я в шоці. Ви подивіться, які завали, корчів ми проходимо, прокидуємо. Я просто не знімаю, тому що поки що жодного клювання. І що прикольно, ми проходимо класний такий коряжник перспективний. Відходить, ну, відносить човен від тої коряги так метрів на 30, і там потім такий слоняра лусь. А в нас не клює, я не знаю, що це таке. Ну, давайте будемо рухатися зараз на сонячну сторону, тому що ми проловлювали саме такі тіньові коряги. Ось. І ну, взагалі тут є така фішка на цій ділянці, що головень краще клює по сонцю. Є місця, по яким треба ходити зранку, є місця, по яким треба краще ходити на вечір. А в залежності від того, як попадає лучі сонця. Краще, коли сонце світить, ну, безпосередньо ту точку, куди ви закидаєте. Є, друзі, є. Ух ти, блін, іди сюди, голова є. Не дуже великий, але є перший. Глянь, який. Ох, єсть. І глянь, і зійшов. Красавчик. Так, друзі, дивіться. Все ж таки це місце спрацювало. Ну, це такий не головень Богдан, а головень Степан. Головень Степан, він все ж таки нам попався. Все, давайте зараз быстренько його викидаємо і продовжимо ловити. Так, да, на пацаці Юнга спрацював, добре, всадив так, гарно, блін, ось такий грам 300-400 кленчик. Що ж, я проснувся. Ну, от як я думав, що це найперспективніша точка, і все ж таки ми тут його зловили.
все ж таки зловили. Ну там по класиці, да, Паш? Ти бачив закид який? Закид був просто. Там тільки. Є. Ні, немає. Бахнув тільки що. Закид був такий, що там чи тільки навіть заради закиду можна було клюнути. Я тут коментував, головне то вирізати звук. Да, нормально. Да, ну це одна із важливих чинників, які впливають на спіймаєте ви щось чи ні, на то, як ви кидаєте і головне, куди ви кидаєте. Тобто треба кидати в самі такі круті. Тут жодного дерева не лежало в воді, поняв? Тут, да, тут були просто такі високі береги, да, і все. А зараз накидало, ну це добре, але є мінус в тому, що корчі з'явилися, але трошки течія тут сповільнилася. Тут така була доволі таки стрімка течія зараз. Ну все одно тут він повинен триматися. Повинен триматися по-любому. Так, друзі, вам тут просто так екшен. Від першого обличчя, наче ви самі тут в човні. Не буду вам нічого зараз розповідати, просто тихесенько покидаю. Дивись, от сюди в цей басейн треба киданути. Зараз буде майстер-клас. Бульк. Ви ж розумієте? Бачиш, так? Да? Воно ж там щось є. Конечно. Тут же ж юнга має щось зробити. Розумієш, бачиш? Бачиш? Поганий закид просто так. Гарний закид не пройде. І дивись головень який. Друзі, бачите? Бачите? От щось так, що, то, що я вам казав. Що значить, коли ви чітко можете зробити ось такий професійний гарний закид. І дивіться, який красень. Тихо. А, який жирнючий красень. Головень. Друже, дякую тобі. Да, поки що це не клень Богдан, але два таких гарненних бачили, да? Тобто, там, приблизно там, 400-500 грамів. І що саме цікаво, що вони клюнули саме, от, знаєте, там, тобто там не воблер, не, я не знаю, там, не проводка, а ось саме чіткий закид. Тобто мені вдалося чітко попасти між гілок. Туди, куди треба, в саму гущу. І одразу ми з вами отримали клюваку. Тобто я навіть відчував, що він там сидить. Це дуже важливо. Ось на такій рибалці, в цих місцях, дуже-дуже важливо чітко попадати. Так, а ми продовжуємо. Зараз у нас на годиннику вже півсьома. Півсьома, у нас не так багато залишилось часу на сьогоднішню риболовлю. Тому ми намагаємось в самих перспективних місцях ставати, щоб максимально ефективно. О, скинувся. Щоб максимально ефективно використати той час, що у нас залишився. Маленький. Це взагалі верховодка. А ні, верховодка. Дивіться, яка верховодка. Це просто сельдь. Розмір який, а? Давай, братан, пливи. Тут ти вже щучий корм тебе проколов. Випадково, виходить, його зачепив? Так, я в нього прям попав. Просто попав і гачком його насадив.
Прикинь, скільки його там. Уже, да, вже з підсакою наготовився. Так, друзі, погляньте, який завал. І погляньте, який завал позаду мене. Зараз ми до нього підійдемо і зробимо туди пару таких чітких, сподіваюсь, точних закидів. Ще в мене он юнга покаже зараз. Ще в мене ось, бачите, така ничка класна. І зараз в цю ничку наш воблер туди, оп, під самий бережок, під корчика. На жаль, нічого. Тут навіть от коли попадаєш ось в саму таку, я б сказав би, самі кощі, і відчуваєш одразу, що щось зараз хапне. Щось хапне. Давайте туди в гілки. Ох, лічені сантиметри. Так, ну як завжди, найцікавіші місця – це не перед завалом, а саме за завалом корчів. Зараз чекаємо, щоб човен трошки пронесло, щоб я зміг зробити під правильним кутом і провести саме здовж цих всіх гілочок. Ось так. Так, ну що, на вечір вирішили ми трошки стати потвічити. З головним сьогодні не дуже склалося. Дві штуки спіймались такими дуже прикольними клюваками. І ще було пару подач таких непоганих, і все. Не знаю, ми, можливо, там пізно вийшли, тому що поки ми доїхали сюди, достатньо далеко сюди їхати, от, і якось нічого толком такого прям супер-пупер не було. Ну, але у нас завтра цілий день, тому з самого ранку буду виходити, будемо шукати з вами. А зараз от ми переключилися на твічинг під нами. Бачите, я знову використовую діпер, такий гарнюнний свал, 2,20, якраз такі класні глибини. Зараз вам покажу. О, ось такий в мене Іташайнер. Сподівання зараз на щуку, тому що нам хочеться ухі, біля наметику. Розпалити багаття, поставити котілочок і зварити гарної, класної ухі. Тому, друзі, все, що спіймаємо, навіть якщо щука буде залікова на грані, будемо забирати, тому що на уху щось потрібно. Хлопці там у нас сидять ще там на фідер. Якихось там пару плотвіц спіймали. Так, у нас на годиннику, звісно, вже 8 годин. Якраз таке щуче время, блін, то що надо. Це так, на дурня, а вдруг щось клюне. Кстати, рельєф тут класний. Тут такі бархани. Вон, дивіться, постійні, бачите, такі барханчики. То 1,5, то 2 метри глибини. То, що потрібно. В кущах там щось вирує якесь життя, постійно щось там скидається. Ну, то схоже на те, що якісь там карасі або коропи труться. Так, чому я взяв саме Новотвіч, а не Гідроспід з собою сьогодні? Ну, як мінімум, це красиво. Дивіться, мене просто заворожив цей дизайн. Червоний з
чорним, і він так з катушкою, як рідний, як один сет, підходить один одному. Ну і плюс в мене, в принципі, в планах твічити 80-ті, 110-ті, максимум 130-ті воблери, тому не бачу сенсу брати було. Дивись, там щось кабан чи що, якийсь, бачу, як кущі трясуться. Не бачу сенсу брати більш потужне вудлище, нам вистачить з головою і цього для твічу. О, окушок якийсь, і вон, бачиш, щось там стартануло. Ну, тут же трошки проходить, да, воблер в тебе? Бачиш, глибина метр, він без питань в тебе. Є, друзі. Є. Є у нас рибка. І це що у нас? І це у нас. Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху, який він бій дає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Це у нас добрий жиришок. Опа. Іди сюди. Іди сюди, опа, є, є. Ух, сельодочка поспіла. Який красень, дивіться. Ну це буде сельодка. Це буде сельодка. Біля самого табору така подача. І ось такого гарного жиришка ми спіймали. Так, ну що, давайте ще. Є у нас шанс щось спіймати. У нас залишилось тільки півгодинки, тому швидесенько продовжуємо. Ну, бачите, тут у нас засада жирихів. Цей малесенький. Малесенький, але ж він клюнув. Бачите, значить, ми вже спіймали кілька. Це ми відпускаємо. Така прям стіночка, такі стінки обов'язково проловлюєте. На цей жерех, звісно, дав дрозда палці до 4 на течії, але дябка справилась. Прикольно поборотися було з ним. Зараз давайте ще відпливемо. Опа, є! Ого, який окунь! Бачите, і окунця знайшли гарного. І гарного окунця знайшли. Так, теж, друже, підеш сьогодні на костер, тому що мені треба чимось своїх гостей. Хоч пригостити хоч якоюсь рибкою. Так, давай. На кульок. Сьогодні, хлопці, все ловимо на кульок у нас. Дві рибки на куті жерех і окунець такий гарний. Риб від сака. О, це щось таке взагалі дуже-дуже гарне. Це таке, та ні, це щука така, забуй більше 2 кг. Або судак дуже здоровий. Давай. Ох, дає. Ти бачиш, дає як. Ох, щука, гарна щука.
А ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось дане кіно, яке ви подивилися. Дуже раджу вам подивитися наступну серію цих пригод. І одразу, прямо зараз, підпишіться на мій канал і поставте дзвоника. А зараз я вам нагадаю, що в попередньому відео, там, де ми були з Богданом на Десні, ми там розігрували два класні подарунки. У Богдана в відео це спінінг від Флагман, а в мене в відео це катушка Дайва Ніндзя. І умови були дуже прості. Ви повинні бути обов'язково підписані на наші обидва канали. Це я буду перевіряти в першу чергу, написати будь-який коментар і поставити вподобайку даному відео. В мене розіграш катушки, в Бодіному відео розіграш спінінга. І, до речі, він теж або сьогодні, або в неділі вже випустить відео з переможцем. А зараз переходимо безпосередньо до самого розіграшу. Ось дане відео, під яким був розіграш, там, де ми ловили здоровенних велетенських щук, яке називається «Щука кидається на сутенера, як скажена». Коротше, хлопці, копіюю я силочку, нагадую, що рандомайзер, він в випадковому порядку обирає переможців, тому я не можу змахлювати і подарувати подарунок своєму родичу або своєму другу. Ви бачите все безпосередньо з екрану. Поїхали! Стартуємо! Сподіваюсь, що даний подарунок буде саме тому, кому він дійсно потрібен, в кого, наприклад, немає такої класної катушки. У нас 920 коментарів, тому у нас буде 920 учасників і обирається переможець з одного коментаря. Так, поїхали. До речі, в мене там майже 26 тисяч уже. Підпишіться на мій канал, щоб було 27. Так, значить, Олександр Помилуйко. Гарна риболовля, скоро теж їду на Десну. Так, напевно, у нас Сашко буде переможцем, тому що я бачу вже, що є в нього підписка, як мінімум, на мій канал. Давайте зараз перевіримо підписки Олександра. Так, дивимось. Так, берег бачу вже хорошо. Need for Carp даже є, мій канал є. І є Спортфішинг Богдана Галенка. Сань, я тебе вітаю. Класний, крутезний подарунок від компанії «Берег». За те, що, до речі, їм дякую за цю катушку, яку вони надали на розігріш. І зв'яжись зі мною в пошту, яка в описі до цього відео. Все. Дякую, що подивилися. Дякую, що приймали участь в розіграші. Підтримуйте український контент, підписуйтесь на мій канал і побачимося вже в неділю.